Мені здається, що прем'єра прийшла чудово, і вона прийшла дуже емоційно і дуже глибоко. Та? Якщо навіть порівнювати прем'єру і в Києві, і в Варшаві, це достатньо різні підходи, але обидва підходи вони потрапляють в ціль. Ми говоримо про людські історії, ми говоримо про політв'язнів, ми говоримо про наш рідний Крим, який, я впевнений, скоро буде точно вільним, та, і ми зустрінемось в Бахчисараї. Але поки сьогодні цього не відбувається, важливо говорити про людей, які там живуть, які там борються, мовою мистецтва, мовою правозахисту і мовою культури. Oczekujecie i co ja mam zrobić? Oni mówią, no dobra, już widzimy, jesteś adekwatnym człowiekiem, więc bez hałasu wchodzimy do was. Krym Piotra w Francji, duże ciekawa wystawka. Чудові враження про те, що як живуть кримські татари, в які в них проблеми. Ну і здається, кожен з нас відчув себе, відчув те, що вони відчували, їх сім'ї, їх діти, дізнався про їх проблеми не тільки з медіа, не тільки з анонсів, але просто, просто відчув ту атмосферу, яка в них вдома, яка в них в житті. Później południowy okręgowy sąd wojskowy w Rostowie nad Donem skazał go na 14 lat pozbawienia wolności. Wyrok jeszcze się nie uprawomocnił. Apelacji do dziś nie rozpatrzono. Właśnie wtedy mieliśmy malutkie dziecko, miało 3,5 miesiąca. I o 6 nad ranem, nawet o 5.55. Чого, що українська, українські дипломати, українські діячі, ці діячі культури роблять такі кроки, такі речі. Адже тут в Польщі, незважаючи на те, що велика досить підтримка України, дуже мало знають про становище в Криму, про ситуацію з кримських татар, про їхню боротьбу. Так, на кримських татар Кремль сьогодні намагається повісити ну, таку латку терористів, екстремістів, що абсолютно не має під собою жодного підґрунтя. І на цих фальшивих знімаченнях будувати образ кримських татар як саме екстремістів. Це неправда, і ця виставка також про це розповідає.